Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým, som v kapitole Koníček. Toto je história. Це історія. Що ви любите робити? Що раді робите? Ваш Коніček. Ваше хобі. Мой Коніček є спорт. Моє хобі спорт. Мой вебовий дизайн. Мій веб-дизайн. Мам рад спорт. Є. Люблю спорт. Історія є мой коніček. Історія моє хобі. Маш рад спорт? Ви любите спорт. Або ви маєте раді спорт. Мой коніček є вебовий дизайн. Моє хобі. Веб-дизайн. Є то ваш коніček? Це ваше хобі. Кіно? Кіно. Історія? Історія. А література? І література. Мам рад кіно. Я люблю кіно. Toto nie je váš koníček. Це не ваше хобі. Ма, рад то робим. Я люблю це робити. Література є мой коніček. Література – моє хобі. Вебовий дизайн є мой коніček. Веб-дизайн – моє хобі. Nie, literatúra nie je môj koníček. Nie, literatúra ne moje hobby. Perfektne.